велика, велика Божа милість є над всіма нами, що ми сьогодні можемо так прийти і ще так, я би сказав, спокійно і свободно і слухати Його велике, чудове і могутнє Слово. Якщо дивитися назад в історію життя людства, то так, як і ми сьогодні, люди дуже багато переживали різних трагедій, катастроф і багато чого другого. Так само є і у Слові Божому записано, що люди переживали війни, переживали великий голод, переживали велику хворобу, яку, може, бачили тупік, все, кінець. І ви знаєте, один із таких фрагментів у Слові Божому є записано у пророка Авакума. Якщо б ми побачили його життя, ми б сказали, це неможливо, нереально, це просто чудо. Але в той такий нелегкий час для Авакума Авакум сказав такі слова. Пам'ятаєте, як сказав Авакум? Хоча й би не розцвела смоковниця. І далі. А далі що написано? Хоча й би нива маслина ізмінила, і нива не дала пищі. Хоча й би не стало овець в загоні, і рогатого скота в стойлах. Но він сказав, ну і тогда я буду радуватися о Господі і веселитися о Богі спасіння моєго. Господь Бог, сила моя, Он зділає ноги мої, як у оленя, і на висоти мої возведе мене. Ви знаєте, дійсно так, якщо вдумаєшся, по-настоящому лише в даний момент я бачу, ми такі люди і так і ми устроєні, що нам дійсно би потрібно, щоб ми почули якусь таку цікаву звістку, нову звістку, що або закінчилася війна, або є хтось такий, який все-таки розрішив нашу проблему, і ми думаємо, ми все того моменту чекаємо. Але, може бути, забуваємо одно дуже важливе, що у нашого Бога є все підконтрольно. І ви знаєте, Бог сказав таке слово, яке хто досліджував Писання, то кажуть так, що тисячу раз написано, я тебе не оставлю, я тебе не покину, я тебе не забуду. Зато, дорогі, я закликаю вас уповати на Господа, і особливо, коли нам важко, нелегко, коли у нас нема відповіді на те, що це стало в нашому житті, то якщо ми будемо все-таки шукати Господа, думати і вникнути в Його живе і реальне Слово, лише тоді ми побачимо вихід із нашої ситуації, лише тоді ми побачимо настояще світло, яке сіяє, а то світло є дійсно наш Спаситель Ісус Христос. І багато людей, так само і ми, говоримо про Ісуса Христа, але це є дуже-дуже, я би сказав, обсяжна, безмірно, крайньо велика тема, глибина Божа, щоб все-таки ми все з вами могли урозуміти. І це дійсно тоді лише ми розуміємо, навіщо ми прийшли в цей світ, навіщо ми живемо, як треба жити, чого треба жити і чого іменно життю треба ся радувати. І з того всього знайти собі на всі питання відповідь. Сьогодні ми далі продовжуємо говорити. Якщо помічаєте, то маємо дві частини служіння, і в першій частині обов'язково говоримо, досліджуємо, я би так сказав, простим язиком Євангелія. Досліджуємо, і в дослідженні Євангелія маємо такі розбиті теми, де говоримо, дуже багато заострюємо увагу сьогодні про функцію, так можна сказати, Ісуса Христа, або служіння Ісуса Христа тут на землі. Ми багато що вже проговорили. Говорили ми таку тему, як Ісус Христос – первосвященник. Говорили ми, хто такий Ісус Христос. Говорили ми таке, як Ісус Христос – суддя. А сьогодні говоримо наступну тему, маємо ходатая. Річ буде йти про Ісуса Христа. І сьогодні говоримо про ходатая. Ходатая і тема наша так і називається «Маємо ходатая». І вірш, який записаний у посланні апостолів Йоанна, Івана, другий розділ, перше письмо
другий розділ, а другий вірш, де сказано: «Діти мої, сі я пишу вам, щоб ви не согрішали». А якщо би хто і согрішив, то ми маємо ходатая перед Отцем Ісуса Христа праведника. Я прошу вас, вникнім в це слово. Це слово дуже є корисно для нас і дуже важливо для нас, щоб все-таки ми в ньому розібралися. Не просто. Я зауважив на протязі свого життя дуже багато людей, які навіть стишки або вірші з Слова Божого знають на пам'ять, але ніколи в нього не уникають в глибину і в суть. Дуже важливо це слово, яке ми читаємо, розтворити його для себе як особистості, і воно дійсно принесе велике духовне збагачення, що дійсно так сильно по-настоящому потрібно нашому з вами життєві взагалі завтра і в майбутньому. Так, тут так написано, якби я лише хочу звернути увагу, що Слово Боже називає всіх нас дітьми, і Слово Боже каже, апостол цей Іван, він каже: «Пишу вам, щоб ви не грішили». А якщо би хтось согрішив, то ми маємо ходатая, заступника, український перевод каже, заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника. І я думаю, що нам сьогодні дуже важливо і цікаво буде розібратися все-таки, а який це заступник, яка його функція, як дійсно це все відбувається, як цей процес заступничества або ходатайства взагалі відбувається в цьому світі, а також і в нашому житті. Хто би мав слово, піднімаєте руку, маєте можливість на це відповідати. Хочу задати вам таке питання. Взагалі ви розумієте слово ходатай або заступник? Що це така, як би сказати, за функція заступник або ходатай? Да, Максим. Ну, на уроці, на якому ми говорили про функцію Ісуса Христа як посередника, ми говорили, що посередницька функція Христа, вона якраз і полягає в ходатайстві. Тобто Христос є посередником не між двома рівними сторонами, а посередником, який просить одну сторону за іншу сторону. І в тому сенсі можна сказати, що ходатай є посередником, який забезпечує комунікацію між двома сторонами за умови, що ці дві сторони не мають з тієї чи іншої причини можливість комунікувати безпосередньо. А ми знаємо, чому людина без посередництва ходатая не може комунікувати з Богом, тому що гріхи людські зробили прірву між нею і Богом. І саме ця прірва, вона потребує, щоб був ходатай, аби ми можемо сказати, міст, який би забезпечив то спілкування людини з Богом. Дякую, Василь. Ну, надзвичайно цікавий, насправді, цей провідний текст до сьогоднішнього уроку, тому що можна, в принципі, різні думки з нього витягнути. От Іван пише, закликає всіх віруючих, в тому числі нас з вами, які читаємо це слово, дітоньки, пишу вам, щоб ви не грішили. Ну, в принципі, дуже хороший і дуже добрий заклик. Ну, але, мабуть, не один погодиться, що сказати воно значно легше, ніж зробити. Ми би хотіли не грішити. Було би взагалі супер, чудово, якщо би так получалося, щоб можна було не грішити. До цього ми покликані, Іван нас до цього закликає. Ну, але, на жаль, сумна реальність часто буває іншою. Час від часу ми розуміємо, що все ж таки сталося. Ну і наступні слова Іван каже: а коли хтось згрішить, то ми маємо заступника, той, який замовить, так би мовити, перед Отцем слово. Ну і можна по-різному цю інформацію сприймати. В принципі, не знаю, хтось би міг розцінити як такий, не знаю, дозвіл, як таке, ну, в принципі, таку апробату, погодження на то, ну, ладно, ти не можеш не грішити. Ну, то Бог то знає, ну, то якщо навіть і зрішиш, то не трагедія. Бо там Ісус є заступник, і нічого з тобою страшного не буде. Це таке собі, якби, дозволення, ну, можеш, ну, твої слабкості. Я думаю, що якщо хтось так сприймає цей вірш, то це, ну,
досить неправильно, бо насправді тут Іван хотів показати щось інше. Бо що таке гріх? Біблійною, оригінальною мовою це є не попадання в ціль, це є промах. Ну і добре сказати, дітоньки, пишу вам, щоб ви не промахувалися. Ми ж хочемо вцілити, але не виходить. Ну і що тепер? Не вцілив, промазав, ну згрішив, ну і що тепер? Іван каже, є надія, бо якщо говорити мовою спортивною, Павло її часто використовував цю аналогію спортивну, в спорті були змагання, попадання в ціль і не попадання в ціль. Ми маємо перед Богом секунданта, який дає нам ще шанс, який нас не дискваліфікує. Якщо згрішивши, милістю Божою ми не є пропащі назавжди, бо Ісус є перед Богом, який за нас заступається і дає нам шанс. Якщо сьогодні сталося, я зрозумію, що я згрішив, ми не помираємо завдяки Божій милості, хоч Божа справедливість вимагає нашої смерті, Божа милість дарує нам шанс, і завтра ми можемо той гріх, який, на жаль, зробили сьогодні, уже не вчинити. І це є то заступництво, це є то ходатайство. Дякую. Знаєте, я трохи це... Прошу, Міша, кажи. Ну, а я вам поставив вопрос, а для чого нам ходатай? Для чого нам ходатай, так, якщо взяти нам? А як ми читаємо у книгі Откровення, гори, радіться небеса, може бути звержений клеветник, а гори, живучи на землі, була скинути на клеветник, який ходить як лев, рікаючи, іще по кого полетити. І от ми прошу, у суботу вчилися уроки. Для чого прийшов Ісус? Прийшов для того, щоб зрушити те діла дьявола, того клеветника на цій землі. Щоб зрушити його діла. Щоб... Тому що ми у Адамі всі зрушили пусім. І ми у плоті, можна спокусати сатана. Як видимо, Адама прийшов, Адама спокусив першого чоловіка одним деревом. І показав йому дерево пусім. А прийшов другий Адам з неба, Ісус Христос, ходатай. Він йому показав, не показав йому дерево, не показав йому одно царство, показав всі царства мира. І не міг спокусити, він устояв. І от це показано, що ми можемо зрушати, я прийшов до того ходатай, Ісус Христос, Син Божий, щоб розрушити те діла дьявола, аби нас не спокушав сатана, щоб побіждали з Христом всі добрі вчинки. Дякую. Хочу лише додати до того, що слово, саме слово заступник або ходатай, російське слово ходатай, це, якщо іменно цей термін скористати, що тут написано, то слово грецьке параклітос. Воно обозначає помічник або захисник, тобто який захищає. І деколи дійсно нам, як людям, правда, якщо ми маємо якісь такі поважні, серйозні справи, то нам потрібний, скажімо, у всьому світі заступник або захисник деколи. Але тут нам показаний Ісус Христос, його функція, іменно деколи нам треба в тому вникнути, який все-таки, якщо тут показано, що ми маємо захисника або маємо заступника, то є параклітос, маємо Ісуса Христа, бо тут заострена увага на Ісусі Христі, то нам дуже важливо розібратися і порозуміти, а все-таки який той Ісус Христос є наш захисник. Бо дійсно тут Слово Боже відкриває нам, сразу скерувало нас, що ми маємо ходатая перед, тут сказано перед ким? Перед Батьком маємо ходатая Ісуса Христа. Сказано, що слово таке не так просто, все написано, праведника. Прошу, Віталій. Я ще хотів трошки конкретизуватися, в чому полягає це заступництво. Тому що люди по-різному то розуміють. Ну, маємо ходати. А що Христос робить в момент, коли людина кається, визнає гріхи свої? Ну, я таке розуміння, що Христос там просить Отця, що, мов, ну, в літературі ото описується в деяких там, що Бог посилає ангела, а тут Христос молить у Отця, а моя кров і так далі. Чи то відповідає дійсності? Христос, будучи на землі, сказав так своїм учням: я не кажу, що я буду просити за вас. То, що Отець любить вас, і що попросите в ім'я моє, то дасть вам. Якщо допустити, що Ісус Христос, коли людина кається, там ще якісь
упрошує Отця за того грішника, то виходить так, що Ісус Христос не все ще там зробив на Голгофі, і цього недостатньо, і потребує якийсь ще додатковий якийсь словесне ходатайство. Бачимо, що це невірне таке поняття, того, що можемо зустріти таке. А все, що Ісус Христос зробив на Голгофі, цього достатньо. Він там як живе свідчення того, що Він умер за гріхи всього світу і за гріхи каючогося грішника. Дякую. Добре, про це ще ми вперіді будемо говорити. Давайте перейдемо до першого питання. Хто заступає за нас перед Богом? Хто заступається за нас перед Богом? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдує, а хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він заступається за нас. Тому, будучи завжди живим, Він може завжди спасти тих, хто приходить до Бога через Нього, аби заступитися за них. Такого потрібно було нам, первосвященника, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Він не має потреби щодня, як первосвященники, приносити жертви спочатку за свої гріхи, а потім за гріхи народу. Бо він це зробив один раз, принісши самого себе. Потім Мойсей сказав Аронові: «Підійди до жертовника, принеси свою жертву за гріх та своє всепалення і зверши викуплення за себе і за народ. Відтак принеси жертву за народ і зверши викуплення за них, як звелів Господь». Дякую. Хто заступається за нас перед Богом? Хто заступається за нас перед Богом? Це вірші, які прямо, хочу сказати вам, скеровані на Ісуса Христа. Але хочу, щоб ми просто так глибоко вникнули у це питання, бо це для нас, я би сказав, є, може, навіть ключовим питанням кожного персонально, кожної персонально людини, яка вникає в це, яка читає Слово Боже, яка вірує в Слово Боже, то звернімо увагу, хто заступається за нас перед Богом. Хто заступається? Тут написано, що заступається перед Богом, то є Ісус Христос. Але коли ми читаємо перший вірш, то тут написано звинувачувати Божих обранців. Хто буде звинувачувати Божих обранців? Той, хто оправдує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він заступається за нас. Взагалі, як от для себе це питання вникнути і розібратися в ньому, і як зрозуміти його все-таки, хто заступається за нас? Я лише забігаю наперед, хочу сказати, що якщо ми читаємо Слово Боже, то можемо бачити, що нам вкрай, але і євреям, а також всьому людству вкрай необхідно було необхідний був ходатай, правда? Заступник, необхідний був. Але задаємо собі питання, а чому був необхідний заступник? Чому був необхідний заступник? Взагалі, що ми можемо, скажемо так, я собі багато раз так просто, як людина, задаю питання. Так яке відношення має до мене Ісус Христос? Ну, можемо сказати, як? Ну, як можемо сказати? Можемо так сказати, так ніяке не має відношення. Чи має відношення взагалі? Ну, навіщо нам, взагалі, от навіщо, я скажу, нам Ісус Христос, і навіщо взагалі нам Ісус Христос у Слові Божому показано як ходатай? Ну, як думаєте, навіщо? Я колись, може, багато раз вже казав у церкві таке слово: якщо Бог дає, то Він ніколи не забирає назад. Або казаємо таке слово: якщо Бог щось тобі подарував, то Він ніколи так само не забирає назад. Ти можеш відмовитися, можеш сказати: мені не потрібно того, що мені дає Бог, але Бог ніколи не відмовляється від того, що дає або що дарує людині. І це робить велика Божа любов. І ясно, тексти говорять про те, що за нас заступається перед Богом Ісус Христос. Але для чого потрібно це заступництво або це ходатайство? Брати вже відповіли фактично ще на самому початку, що ми, як люди, маємо проблему з гріхом. І це є правда. Ми,
І дуже важливо у цьому той провідний вірш, який був на початку, у цьому першому посланні Івана, у тих перших розділах, там є дуже ясно сказано, якщо хтось каже, що він не має проблеми з гріхом, то що? Він сам себе обманює і перед Богом є фактично брехливим. Таке грубе слово, сам себе обманює. Фактично, дуже важливо в житті, взагалі кожному з нас, бачити себе, бачити свою проблему, бачити своє життя, бачити то, яким я є перед Богом особисто, як я виглядаю. Ми маємо проблему з гріхом. І на дорозі нашого життя дуже часто стається так, що з тої християнської дороги ми можемо зійти, можемо впасти, можемо помилитися, можемо зробити щось не так, але мене дуже сильно радує це слово, яке є перед нами сьогодні тут, що наскільки є велика Божа любов, наскільки Бог є добрим до нас, бо дивіться, хто або що в світі, або хто в світі може знайтися такий, що може звинувачувати Божих дітей або тих, яких вибрав Бог, або тих, за яких помер Ісус Христос. Ну хто? Якщо своїх дітей оправдує Бог, якщо Він оправдує, якщо Він дає праведність, якщо Він дає життя, або хто буде судити? А якщо буде судити Ісус Христос, який помер і воскрес і віддав своє життя, і ще й до того Він є по правіці Бога як переможець, як цар, як наш Господь, то Він що робить? І ще й заступається на дорозі нашого життя за нас у наших гріхах. І кожен цей вірш, його потрібно читати, тому будучи завжди яким. Для мене це є дуже важливо. Христос є живий. Він завжди може спасати. Він завжди може допомагати. Він завжди оправдує нас у наших проблемах, у наших гріхах, у наших падіннях. Первосвященник святий, невинний, непорочний. Брат Віталій дуже добре сказав, ці слова, вони повертають нас на Голгофу. Там, де помер Ісус Христос. І там, в тій живій жертві, яку Христос приніс один раз, говорить Слово Боже, приніс самого себе, в тій жертві Ісуса Христа ми маємо життя. І це велике Боже благословення. І цьому потрібно радіти і дякувати за це життя, яке Бог подарував у Ісусі Христі. Добре, Василь. Цитата з послання до євреїв, автор цього послання проводить аналогію між тим наочним візуальним служінням левицьким, яке відбувалося у храмі, і говорить про Ісуса Христа як про первосвященника. От в старому заповіті не було можливим, щоб коли хтось згрішив, то каючись, визнаючи, то сожаліючи, міг собі, не знаю, у своєму дворі, на полі своєму спорядити жертівник і там заколоти жертву і покаятися перед Богом. І так би могло бути. Щось такого було неприпустимо. Грішник, який зрішив, він мусів брати ту жертву, іти до священника. І це був певний прообраз. Сьогодні так само людина не може самостійно, просто так, без Ісуса Христа прийти до Бога, бо Бог на людину, на нас з вами дивиться, якщо без Ісуса Христа, то дивиться як на грішників. Ісус Христос, який став за нас жертвою, який умилостивленням перед Богом став за нас з вами, то коли Бог дивиться на нас через Ісуса Христа, як інші окуляри натягну і бачу в іншому світлі, то Бог дивиться на нас як на тих, які достойні жити. Бо ми без Ісуса Христа достойні лише померти. А дивлячись на нас через Ісуса Христа, Господь дозволяє нам жити далі. Це, я ще раз повторяю, то Ісусове ходатайство за нас з вами. Добре, Йосип. Я хотів би доповнити, тут на перший вопрос, для чого, да? То мені одразу перші стихи спомнились. Дабы всякий верующий в Него имел жизнь вечную, да не погиб, но имел жизнь вечную. И тут я провел такую аналогию по поводу от Иоанна написано, да, в 5 главе, когда он отвечал иудеям, когда его хотели, они искали его убить. И что он им отвечал? Там написано, то есть аналогия похожа с Моисеем. «Не думайте, что я буду обвинять вас перед Отцом». «Есть на вас обвинитель Моисей, на которого вы уповаете. Ибо если бы вы верили Моисею, то поверили бы и мне, потому что он писал о мне. Если же его писанием
не верите, как поверите моим словам? То есть, что я хочу здесь этим сказать? Здесь момент такой происходит, что суть вся в вере. Почему? Потому что когда, помните, когда Господь созвал весь народ через Моисея, сказал, подойдите, да, к горе, и что должны были приготовить себя. И они что ответили? Они, у них был страх, они сказали, говори, будь ты типа посредником между нами и Богом. То есть они не поверили четким словам, они не пошли, потому что они испугались, что будет ну, какая-то смерть. Может быть, не были готовы, есть многие размышления над этим, потому что нужно было себя подготовить к этому. То Христос на данный момент, то есть это он говорил для иудеев, которые искали его убить, да, и он говорит, что ну, по отношению к себе, то сейчас он хочет, то есть он ходатай, те, которые ему верят, а мы как люди, мы в греховной среде находимся, в материальном мире, мы понимаем, кто такой Христос, для нас он Спаситель, но мы постоянно находимся в такой оболочке, которая нам мешает постоянно, ну, у нас идет борьба. Борьба духовного с плотским. И здесь получается момент, то, что Он именно для нас и есть, является Спасителем и ходатаем перед Отцом, чтобы мы приобрели спасение. Василь, прошу вас лишь покоротче. Я бы хотел сказать, брати, что тут есть проблема у нашому восприйнятті ходатая. Ми, як люди, котрі живуть у 20-му столітті, у 21-му, то ми розуміємо, обично ходатай, то якийсь защитник, який, котрий буде за нас ходити. Але ми мусимо вникнути в саму суть. Бог создав чоловіка, коли створив його, то він є створення Божого чоловіка. І гріх розділив чоловіка з Богом. Ісус Христос, то це Адам перший розділив, а Ісус Христос, ми вже говорили о тому, Адам другий, якби соєдиняє людину з Богом. І читаючи, що Ісус ходатай, а далі другий стишок у другому посланні, у першому посланні з другої глави, та пише так, що умилостивлення за гріхи наші, але не тільки за наші, а за гріхи всього міра. Але є там условия, якщо знаєте, читаємо, він є умилостивлення за наші гріхи, але ми маємо потім, якщо читаємо слово, якщо ми признаємо, то вже не за всього міра, але за віруючих людей. Якщо ми ісповідуємо наші гріхи, то він, будучи праведен, прощає. Ходатай, ходатайствує за всіх людей у світі, не лише за нас, а за всій мір. І тільки ісповідання нашого ошибки може нас соєднити. І потім у самий стишок першої глави пише, і тоді, якщо ми ісповідуємо, ходимо у світлове, то кров Ісуса праведника очищає нас від всякого гріха. Амінь. Дякую вам усім. Давайте ще трохи вернемося до цього питання. Питання, я думаю, дуже правильно поставлене. Хто заступається за нас перед Богом? Ясно, що саме питання нам говорить про те, що всі люди, ми винуваті перед Богом. Але тут Слово Боже, навіть цей один вірш, який 8, два вірші 8, Римлянам 8, 33 і 34, він говорить, хто буде звинувачувати Божих обранців? Хто може звинуватити? Бог. А хто їх може оправдати? Слово Боже говорить, лише Бог. А далі говорить, а хто судитиме? Хто буде судити Божих обранців? Хто буде судити? Питання, бо тут написано тут, а хто судитиме? Так хто їх буде судити? Бог буде судити. Дивіться, Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Зверніть увагу, що нам тут взагалі це слово відкриває. То, що написано в 3 розділі Римлянам, всі согрішили, правда? І всі лишилися Божої присутності, або Божої слави, всі лишилися. Але зверніть увагу, на що тут, взагалі, на що Павло, розуміючи служіння і говорячи, на що зробив акцент у Слові Божому. Він зробив акцент на Ісуса Христа,
І хоче показати, як важливо, щоб люди зрозуміли. Я скажу, ми сьогодні, які читаємо Слово Боже, щоб ми зрозуміли Ісуса Христа, Його сущність, і тоді лише, коли ми порозуміємо Ісуса Христа, ми зрозуміємо наше визволення через Ісуса Христа. Але тут написано, який помер і воскрес, який по правицю Бога Він і заступається за нас. Тут дуже важко розібратися, якщо ми не будемо знати, що написано у першому заповіті. Взагалі, якщо ми не будемо знати, що написано у Торі, якщо ми не будемо знати, що написано у пророках, а будемо читати лише новий, я скажу, другий заповіт, то ми абсолютно це не порозуміємо. Дивіться, коли говориться про це, який помер і воскрес, навіщо говориться? Говориться про кого? Про Ісуса Христа, але про якого Христа? Як жертву, яку Господь Бог послав, яка жертва? Ходатайственна жертва, заступничська жертва, жертва, яка що зробила нас? Вільними, свободними. Але я хочу вам сказати, дуже важливо вникнути у цей процес, як це взагалі відбувалося. Я думаю, якщо дасть нам Бог час і время, ми ще сьогодні про це поговоримо. І зато зверніть увагу, якщо, і тут сказано, що після того, якщо, коли він помер і воскрес, він знаходиться де? По правицю Бога і заступається за нас. От теж таке цікаве питання. Він знаходиться по правицю Бога, і якби там на небі, він заступається за нас. Правда? Ну так написано. Оцього не відіймеш. Але якщо далі ми розберемося, якщо ми далі зрозуміємо взагалі, як це є, то що я кажу, що потрібно знати першого заповіту. Василь говорив про це, я лише нагадаю. Річ іде, коли ми читаємо другий текст, то річ іде про первосвященника. І коли річ іде у першому заповіті про первосвященника, то первосвященник у першому заповіті або у старому заповіті мав таке служіння, яке називалося очищення, день примирення або день ходатайства, де дійсно первосвященник або великий священник входив з кров'ю козла, сказано у святої святих, і там молився до Бога, робив прохання, просьбу до Бога і молитву, де Бог через ту молитву, через то кроплення крові і так далі, що ставалося? Бог прощав Ізраїля. Але іще одна дуже важлива річ, яка дуже важливо всім людям зазначити. Деколи ми думаємо так, там Ісус Христос ходатайствує, або Ісус Христос є ходатай, а я толком і не знаю, який він мій є ходатай, але я знаю, що він за мене ходатай. Дивіться, якщо я повинен знати дуже ретельно, тонко свою справу, своє життя, своє діло, взагалі, чого я живу, чого я вірую, навіщо мені Бог, чого для мене Бог, що для мене Бог взагалі в моєму житті, а також, хто такий, чого Бог послав для мене Ісуса Христа, жертва Ісуса Христа, яку відіграє для мене роль. І тут важливий цей процес, що Бог побачив, бо ми ще про це сьогодні поговоримо, Бог, я вірую так, що Бог послав Ісуса Христа. І Бог послав Ісуса Христа, бо людина сама собою нереально було, неможливо. Вона согрішила і вона запуталася у гріхах. І їй практично неможливо було очиститися, оправдатися, визволитися, освободитися. І Бог за то посилає Ісуса Христа. І Ісус Христос, 5, як це відбувається, цей процес, то тут нам показано, зверніть увагу, що він помер і воскрес, якби та жертва заступнична, яку виконав Ісус Христос, вона якби нас визволяє, і та жертва, коли ми приймемо ту жертву, повіруємо в ту жертву, що дійсно Ісус Христос – це мій Спаситель, Він помер за мій гріх, Він мій ходатай, Він мій первосвященник, як ми вчилися. Лише тоді починається той процес, що то ходатайство починає, я скажу, у мені, для мене діяти і ставати для мене актуальним. Ще дуже важлива така деталь, хто заступається за нас, тут показано ще один такий вірш, який написаний, треба читати весь розділ, але тут написано в Євреям, письмо до Євреям 7, 26 і 27, тут написано так, тому будучи завжди, це є порівняння
на противагу старозавітньому первосвященнику або священникам, є порівняння на противагу. Тоді лише можна це слово зрозуміти. Тому, будучи завжди живим, він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через нього. Аби заступитися за них, такого потрібно було нам первосвященника. Тобто, зверніть увагу, первосвященник або священник взагалі у Слові Божому, це говориться язиком старого заповіту або язиком першого заповіту, де священник був заступник, де людина повинна була, щоб урегулювати свої відносини з Богом і мати правильні відносини з Богом, то вона повинна була через определений ритуал священства перейти, щоб все-таки урегулювати і правильно жити перед Богом. Так само і сьогодні нам потрібно, показано, нам не, якби не потрібно тих священників, але нам потрібно нашого первосвященника Ісуса Христа, щоб через Ісуса Христа повірувати в Ісуса Христа і урегулювати всі свої відносини, які нам потрібно мати з Богом. І зато тут порівняння, і тут сказано, що потрібно було мати первосвященника, а тут говорить за Ісуса Христа, святого, невинного, непричасного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Він не має потреби, сказано, ні в чому, так, як ті старозавітні первосвященники, бо він є такий і, можна сказати, доскональний первосвященник. І коли ми в це слово вникнемо, то, якщо так говорити дуже простим, доступним язиком, треба повірувати в Ісуса Христа. Коли ти повіруєш в Ісуса Христа, ти порозумієш, хто такий для тебе Ісус Христос. І лише тоді ти порозумієш, що відіграє взагалі. Бо деколи, наприклад, ми навіть про то говоримо, Ісус Христос умер і воскрес. Або Ісус Христос важко страдав на Голгофі. Але ніколи у тому не уникнемо, не розберемося, яке то дійсно та жертва Ісуса Христа, або то служіння, яке Ісус Христос виконав на Голгофі, яке взагалі воно має значення для мене. А воно має колосальне і велике значення. Поки я не розберуся, то ми й не зрозуміємо, як Ісус Христос є наш ходатай і наш є первосвященник, і дійсно наш є заступник перед Богом. Але тут нам ся відкриває іменно то, що жертва Ісуса Христа, то, що Він сам себе приніс у жертву, іменно та жертва, коли ми повіруємо і приймемо її, вона дійсно нас лише очистить, пройде процес очищення наших гріхів, і дійсно тоді через то і пройде наше виправдання перед Богом. Наступне, друге питання. Яким є наслідники Ісусового заступництва? Яким є наслідки Ісусового заступництва? Як через переступ одного на всіх людей прийшов суд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Адже Христос увійшов не в рукотворенну святиню, яка відображала істину, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе, як первосвященник, входячи щороку до святині із чужою кров'ю. У такому випадку від створіння світу він мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою виявити гріх. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Практично про те саме говоримо, лише з другого, з другого боку дивимося на це все. Але якщо розібратися в цьому, яке є дійсно, які суть наслідки Ісусового заступництва, то я маю до вас декілька іменно на фоні цих віршів, я маю до вас декілька запитань.
Перше, яку жертву приносили священники і первосвященники, і яка різниця є між жертвами, яку приносили священники і первосвященники? Ну, яка є різниця між цими? От ми говоримо про Ісуса Христа як про жертву заступничества. А яка є різниця між жертвою, яку приносили священники і первосвященники, і різниця між жертвою Христа? Ну, яка? Ну, яка, наприклад? Дивіться, що хочу сказати. Яку приносили у старому заповіті жертву первосвященника? Ну, скажімо так, дивіться, приносили хліб, приносили вино, приносили єлей, приносили що? Животне, так? Тварину, приносили тварину. І з цією, а що відбувалося взагалі? Коли вони приступали до служіння в храмі, скажімо, от жертва за гріх. Коли вони приступали до служіння в храмі, то як ця процедура відбувалася? Хто мав привести ту тварину, щоб все-таки було прощення? Хто мав привести? Дивіться, людина приводила тварину. Був спеціальний обряд, коли людина приводила тварину, приходили його до священника, і ту тварину потрібно було зарізати. Але перед тим, коли її різали, що робили? Ставили руки на голову тої тварини, і що там проходило? Ісповідування того гріха. Гріх називали на ім'я, і тоді лише, коли та людина сказала свій гріх, священник ісповідував той гріх, колов жертву, ту, яку він привів, робив определену процедуру всепалення, ну, то не було всепалення, робив процедуру жертвою, і після того, що робилося? Так проїсходила процедура очищення. Яка є різниця між жертвою Ісуса Христа? Така велика, щоб ми багато не говорили. Зверніть увагу, Ісус Христос, коли прийшов на нашу землю, то перше проповідував, а далі то, що він говорив, він як підтвердив? Чим він підтвердив? Він підтвердив жертву свою, тобто що? Він захотів померти за кого? За ту ідею, яку він говорив. А та ідея, яку він говорив, це що була? Очищення наших гріхів. Тобто то, що говорив Ісус Христос, він не просто говорив, а й що ще? Дивіться, він, Бог його посилає, він добровольно йде на що? На смерть. Але зверніть увагу, в чому заключається смерть Ісуса Христа? Очищення в чому? В тому, що Ісус Христос готовий був померти, доказав то, що він говорив, він то доказав на самому ділі, бо він сказав так, хто є той, що? Хто положить душу свою за друзів своїх. І, правда, бачимо тут, священник, який совершав у старому заповіті, робив служіння. Він проносив, якби, чужу жертву, правда? Священник, який робив то ходатайство, він то теж людину оправдовувало і так далі. Але новозавітня жертва Ісуса Христа, який готовий був померти, розп'ятися, за людей, за то, аби люди прийняли то слово, аби урозуміли то слово, щоб все-таки перед Богом стати тою жертвою ходатайственною, то зробив Ісус Христос. Ми бачимо перевагу, ми бачимо ту силу, яка все-таки відіграє дуже і має велике значення. Наступне, що хочу сказати, дивіться, таке як дуже важливе, я би так то сказав, есхатологія реальностей. Знаєте, яка є? Всі, дивіться, всім положено, що сталося взагалі? От якщо ми вникнемо, що сталося? Дивіться, всім положено було умерти. Так, всі люди розуміли, що всім, ми всі повинні умерти. І ще одно дуже важливо, що ми деколи і сьогодні говорять люди багато, і всім положено суд. Зверніть увагу, Христос умер, щоб що зробити? Навіщо Христос умер? Щоб підняти, так сказано у Слові Божому, гріхи многих. Щоб оправдати багатьох. Питання, у чому унікальність, скажімо, задаємо собі питання, у чому унікальність взагалі жертви Ісуса Христа? В чому її перевага? В чому вона така превосходна, та жертва ходатайственна Ісуса Христа? Знаєте в чому?
в тому, що людина через Ісуса Христа стає, знаєте, якою людиною? Стає людиною досконально. Стає людиною реально. І стає людиною, яка, я так скажу прямо, яка розуміє, як би сказати, людину, яка вже смерть над ним абсолютно не має ніякої влади. І багато людей, зверніть увагу, у цьому світі, багато людей у цьому світі, ми боїмося Бога. Ми боїмося за свої гріхи. Багато, правда? І у нас, у людей, поняття взагалі боятися Бога є дуже різні поняття, абсолютно різні поняття. Але якщо ми вникнемо, яке значення взагалі відіграє роль ходатайства Ісуса Христа, як правильно взагалі проїсходить це ходатайство, то це є зовсім, я би сказав, зовсім друга площина. Вернутися, як правильно, наприклад, вірувати, то в житті взагалі людини пройдуть дуже великі переміни. А іменно які переміни? Перше, ви знаєте, що нам треба зрозуміти? От ми говоримо про Ісуса Христа як ходатая. І перше, що ми на що, може, не звертаємо увагу, знаєте, до чого треба вернутися? Що у першому заповіті Бог обіцяв Ісуса Христа. Правда? У першому заповіті Бог обіцяв Ісуса Христа. І та обітниця, яку Бог обіцяв у першому заповіті, вона що? Сталася. Правда? Вона ся стала, вона ся виконала. Дивіться, що друге таке дуже важливе питання, що ся стає взагалі, коли ми дійсно приймаємо жертву Ісуса Христа. Ми починаємо, я хочу сказати вам, думати по-другому. Ми чекаємо, дивіться, ми получаємо страх, але ми вже не маємо страха людського, а ми маємо Божий страх. І Божий страх, якщо ми приймаємо Ісуса Христа, Він робить нас свободними. Більше всього, ви знаєте, ми чекаємо приходу Ісуса Христа. А ще хочу сказати, наприклад, хто вірує у жертву, що жертва Ісуса Христа очистила його, вона є ходатайственна, то все то, що є в нашому житті, але то, що ми чекаємо приходу Ісуса Христа, то є найцінніший дар, який може бути в нашому житті. І зато, дорогі друзі, оці слова, які ми з вами тут читаємо, де сказано так, що особливо з євреєм, де говоряться такі слова. Адже Христос увійшов не в рукотворенну святиню, як відображену істину, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед Богом обличчям за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе як первосвященник, ходячи щороку в скинію і з чужою кров'ю, у такому випадку він від створення світу він мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою виявити гріх. Він був сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснив собою очищення наших гріхів, сів по правицю величності на висоті. Іменно оце слово, воно, яким є наслідки Ісусового заступничества, іменно ми повинні зрозуміти для себе, що якщо ми уникнемо, це непроста така, я скажу, непрості слова і непростий матеріал, але дуже важливе слово, яке для нас відіграє дуже важливу роль і має велику цінність. Маєте ще слово хтось? Прошу, Віша. Я б хотів трошки звернути увагу ще на то, якими насправді для нас є наслідки, тому що говоримо про Ісуса Христа, говоримо про Його заступництво, про Його дар, благодаті.
викуплення від гріхів, але для нас сьогодні і для багатьох людей це зіграє велику роль у спасінні. І дивіться, я би хотів, щоб ми уникнули кожен, просто подумали над собою, як це діє у моєму житті і як це стається так, що Ісус Христос допомагає мені. Як стається так, що Ісус Христос заступається за мене? Як це відбувається сьогодні? Як це відбулося, можливо, коли я зрозумів, наскільки є важливим для мене Ісус Христос? І тут прості такі слова, але в них закладено, я би сказав, великий принцип того, як сьогодні у моєму житті Ісус Христос може так само відобразитися. Ті наслідки, про які ми говоримо, заступництва, вони так само можуть бути і у мене. І дивіться, приклад такий, як через смерть, оскільки через смерть, через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Тобто через цю нашу гріховну природу, яку ми отримали від Адама, іде смерть. Іде смерть, і від смерті ніхто не може скритися. Сьогодні, якщо ти хочеш врятуватися від смерті, ти від неї просто так фізично не зможеш врятуватися, тому що наше тіло, воно старіє, але дивіться, Бог дає надію. Як в Адамі всі помирають. Тобто через Адама, через першу людину, яка згрішила, пішла смерть. Так у Христі всі оживуть. Тобто є шанс, є можливість спасіння, є можливість життя, є можливість продовження. І дивіться, наслідки того, як Ісус Христос ходатайствує. Дивіться, я думаю, якщо ми у своєму житті не будемо дивитися на Ісуса Христа, якщо не будемо вникати в життя Ісуса Христа, в сутності Ісуса Христа, у принципи ті, які проповідував Ісус Христос, то наше життя, воно прийде до логічної смерті. І майбутнього в житті людини ніколи не буде. Але наслідки Ісус Христос залишає дуже великі. І сьогодні для нас це є велика надія. Я просто бажаю, щоб кожен у своєму житті, і я, і всі ми задумовувалися над тим, як дійсно сьогодні, які сьогодні наслідки Ісус Христос лишає у моєму житті. Як Його Слово змінює моє життя, як то ж саме Євангеліє, то ж саме Слово Боже, як змінює і дає життя, я скажу, воно дає життя. Дивлячись на Ісуса Христа, ми получаємо життя. Дякую. Перейдемо до третього питання. Якого утішителя обіцяв нам Ісус після свого Вознесіння? І наскільки ми можемо розраховувати на Його підтримку? Але я істинно кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Сам Дух свідчить нашому Духові, що ми діти Божі. Хочу сказати, що нам досить, може, важко представити взагалі той час і ту ситуацію, коли ці слова були сказані. І дуже важко собі уявити ту картину. І це, що ми говоримо також, дуже важливо знати історію Євангелія взагалі, як цей процес відбувся, як це ходатайство, іменно чого ми говоримо, що іменно на Голгофі відбулася та жертва, вона стала іскупительною жертвою, яка іскупила весь світ і іскупить, хто прийме Ісуса Христа в своє серце і в свій разум. Але Ісус Христос, будучи на землі, коли Він сказав ці слова «Я, але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов». Знаєте, коли це Ісус Христос сказав? Це сказав Він своїм учням накануні того, коли Він йшов на це страждання. І представляєте собі, Ісус Христос, будучи своїми учнями, їм було досить легко, просто. І багато питань, які, скажімо, у них були великими питаннями. Ісус Христос в їхній житті дуже легко, Він багато їм раз показав, розрішив. Багато хто до Ісуса Христа приходили, правда, і Ісус Христос рішав питання різних людей, і це було апостолам легко. Но коли Ісус Христос сказав, що я від вас піду, а я мушу від вас піти, бо якщо я не піду, то не прийде утішитель,
то він говорив про служіння, яке мав виконати і в яке вони потрібно було їм повірувати. І ви знаєте, що було перед тим, коли, наприклад, ці слова «Ісус Христос», це було наперед. Тоді це він сказав у такий час, коли він стояв буквально декілька годин перед судом, де мали його взяти і мали його осудити. Де після того, як Ісуса Христа судили, то, пам'ятаєте, його мучили, били і здівалися перед ним. Після його розп'яли. Після його погребли, похоронили. А після він воскрес. А ще після того, як він воскрес, через якийсь час, вони це все бачили. Вони ще бачили останнє явище, що він зробив? Вознісся. І це за якийсь час, може за 50 там, днів, за це все відбулося. Це все відбулося за 3-4 дня, а після вони бачили і були свідками вознесіння. І він їх запевняв, що все-таки я коли піду. І ви знаєте, слово взагалі, якщо ми вдумаємося, а чого все-таки багато раз Ісус Христос сказав, я піду до Батька, я піду до Батька. Ну і сьогодні, якщо задаємо собі питання, де є Христос? У Слові Божому сказано біля Батька. А що то означає взагалі, що Ісус Христос нам Слово Боже говорить, Він є біля Батька? То щось значить для нас взагалі чи ні? Важливо подивитися у перший заповіт, послання до євреїв так само. Там то можна побачити, де Бог якби дає обітницю і каже таке слово. Прийде час, коли я, мої повеління, мої устави, мої закони напишу де? На ваших серцях. І там є дуже таке важливе слово. Я вселюсь в них і буду жити в них, і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Це є дуже важливо, бо брат Павло задає добрі питання. Взагалі ця тема, яку ми говоримо, вона є як хліб насущний на кожен день для кожної віруючої людини, для християнина, який дійсно, якщо заявляє, що вірить в Ісуса Христа, то добре мав би для себе розуміти і підтверджувати вірою в реальному житті, в своїх справах, в своєму житті, свою віру в Ісуса Христа так сильно. І дивіться, Христос тут заявляє, я кажу вам істину, що моя смерть має дуже важливе значення. І на Голгофі, якщо говорити так серйозно, то на Голгофі сталося щось надзвичайне. Смерть і воскресіння Ісуса Христа принесли звільнення людям від гріха. І Христос каже, краще, щоб я пішов, краще, щоб я за вас помер, бо якщо я не помру, то що? Не станеться того, що обіцяв Бог. І де сьогодні Ісус Христос? Христос Духом Святим живе в нас. Написано, в храм Божий, де живе Бог своїм Святим Духом. Тоді прийде утішитель. Христос каже, якщо ж я, якщо не піду, то не прийде. А якщо піду, прийде, і я його пошлю що? Пошлю його до вас. Це дуже важливо для себе розуміти. Питання дуже добре поставлено. Христос обіцяв після свого вознесіння Духа Святого, утішителя від Батька. І як ми можемо розраховувати на його підтримку? Дуже сильно можемо розраховувати, бо Бог є той, який живе в нас, який діє в нас, який допомагає нам, який піднімає нас, який дає нам життя. І це є велика Божа радість і велике Боже благословіння, те, що ми є Божими дітьми. І Бог живе Духом Своїм Святим в нас, в нашому тілі, в нашому розумі, в нашому житті. Я би ще хотів, може будете мати слово, об'єднати четверте питання. Що ми знаємо про утішителя і яка його функція серед Божого народу? Тож досить таке інтересне питання, бо тут написано, ібо я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває. І у вас буде. Коли ж прийде він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те і говоритиме, сповістить вам все, що
має настати. Тож, деколи ми, як люди, дуже сильно акцентуємо, деколи, наприклад, навіть на самий один вірш, і мож неправильно його взагалі зрозуміти, але я, побачивши і дослідивши це слово, зрозумів для себе одну таку дуже важливу істину. Ісус Христос, коли казав, що я піду, то Він говорив про своє страждання. Він говорив про те, що було все впереді. А апостоли мали можливість про це все спостерігати. І якщо вони спостерігали і вникнули у це, то це для них було дуже сильним збудуванням. І іменно тоді лише вони могли зрозуміти, прийняти це віру у все, міг до них прийти Дух Божий і Дух Святий. Якщо ми вникнемо взагалі в це слово, вникнемо і повіруємо, то я можу сказати з усією упевненістю, що дійсно це слово, Євангеліє, воно має дуже велику силу. Наймовірну силу, наймовірну мудрість, наймовірний разум. Дуже велика величина. І лише коли ти вникнеш у це слово і зрозумієш, наскільки воно важливо. І коли Бог взагалі говорив, що прийде утішитель, то дійсно це ще одно, я би сказав, сильне пророчеське слово. Пам'ятаєте, Бог наперед сказав у пророка Йоеля у 2 розділі 27 і 28 вірш, де він сказав наперед, що коли прийде Ісус Христос і коли це станеться, то він сказав так: на рабов моїх, на рабинь моїх і золлю от духа моєго, раби мої і рабині мої будуть пророкувати, будуть бачити видіння, будуть проповідувати Слово Боже, і так далі. І за то, читаючи це слово, ми бачимо, що воно повинно було виконатися. І знаєте, що в цьому дуже важливо, що ці слова, які ми сьогодні говоримо, це не прості слова, а лише з допомогою Бога, з допомогою, якщо Бог пошле в серця наші Духа Святого, ми можемо це прийняти, зрозуміти і цьогося тримати. Так просто це не може бути. І деколи ми думаємо, що ми то самі собою можемо це, наприклад, навчитися, здолати і преодоліти. Але я хочу сказати, лише з допомогою Ісуса Христа і Його сили, Духа Святого, ми можемо це здобути. Прошу, Василь. Так, здається, розумієте, що там Ісус говорить про якусь третю особу, що багато християн і так посприймають, як третю особу. Ісус Христос каже, хто у мене повірує, тот на суд не приходить, а переходить від смерті до життя. І тут такий варіант є, що Ісус Христос у 18-му стишкові, 14 глава Євангелія від Іоанна каже: «Я, діти, не лишу вас сиротами, я вам обратно прийду». І то слово, де сказано, що якщо я не піду, тобто проти Ісус Христос мав померти, зробити іскупительну жертву, але Духом Му сьогодні присутнє тує між нами. Сам Ісус Христос присутствує коло нас. То не якась третя, так якби люди собі представляли, що Ісус говорить про якусь третю особу. Але Ісус Христос сьогодні є між нами. Він сьогодні тут є. Дякую. Ще одне, що хочу сказати до цього питання. Якщо ми читаємо іменно 16 розділ Євангелія від Івана, то у 22 і 23 вірші Ісус Христос теж сказав таке пророче слово, де сказав так: «Тепер ви печалитеся, тепер вам не радісно. Але запам'ятайте, коли це все пройде, то ця печаль, вона буде вам в радість». Тобто, коли ми дійсно зрозуміємо ці такі важливі моменти і важливі тексти, які не є легкими, але я би сказав досить трудними, бо їх не просто треба прочитати, а їх треба пережити, їх треба взагалі в своє серце насадити, прийняти їх, то лише тоді станеться іменно то, що тут сказано, прийде утішитель, який дійсно вас, який вас буде вести, який багато що зробить у вашому житті і наставить вас. Але ще, що хочу, на що ми тут звернули увагу, потішитель, коли ми читаємо взагалі потішитель, саме слово, потішитель,
Ми розуміємо, що, дивіться, коли Слово Боже взагалі говорить, якби той, який заступник, той, бо ми говоримо, тема наша ходатай, а тут написано, що Ісус Христос якби говорить про Божу обітницю, говорить про того ходатай, який прийде, який дійсно буде нас вести, буде нас наставляти, буде нас вразумляти. І дійсно, ми, наприклад, сьогодні нікого не бачимо, правда? Ну, якщо так реально дивити, ми не бачимо брат сказав, якусь особу, яка приходить до нас і нас потішає. Але як ви думаєте, чи є взагалі потішитель, який нас потішає? Ну, є так сказано, дух уходить і дух приходить. І так буває з усяким рожденним від духа. І я хочу сказати вам, оці правильні мислі, правильні думки, взагалі правильне життя. От деколи, наприклад, так тобі приходить якась мисль, ти думаєш, да, то твоя. Але багато раз Бог дійсно, то Слово Боже, воно виконується, бо Бог посилає свого духа, Бог посилає і веде, наставляє, вразумляє і багато чого другого робить. П'яте питання. Що буде з людьми, які не приймають Ісуса як свого посередника і заступника? Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи, ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники. А сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим словом і тримаються для вогню на день суда і погибелі безбожних людей. Дякую. Василю, ти хотів слово, прошу. Ми мусимо знати, що Дух Христу, то є то наука Ісуса Христа, то, що Він навчав нас, якщо ми віруємо в то, то та якраз наука, то ми живемо Духом Христовим. Або ми віруємо в ті слова, що є. Бо тому що так реально чуєте, коли кажуть, і Христос сказав, коли учні, знаєте, прийшли та кажуть, Ісусу в одному селенню їх не прийняли, а вони кажуть, Христос, хочеш? Ми помолимося, та огонь із неба впаде та спалить їх. Каже Христос, не хочу, бо ви не знаєте, якого ви духа. Тобто дух іноді подразумівається, так, якби мають буквально, бо ми ся могли розуміти, то політика якась проводить реально. Політика Ісуса Христа була іскуплення, прощення. А якщо ми в тому живемо, в тому ракурсі движемося, то ми якраз і маємо Духа Христового. Дякую. Дякую всім, хто приймали участь. На завершення нашого уроку і нашої теми, пам'ятаєте, що ми говорили, що маємо ходатая, але цим ходатаєм і заступником є наш Спаситель Ісус Христос. Але пам'ятаємо, не просто так, Він є ходатай, Він за мене ходатайствує, а я абсолютно про то нічого не знаю. Дуже важливо знати свого ходатая і знати свого заступника. Хочу сказати, хочу на кінець зачитати такі вірші, які є написано взагалі, якщо, хочу сказати вам, читаєте письмо до євреїв від початку до кінця, дуже та щаслива людина взагалі, яка буде знати його на пам'ять. І буде добре розуміти і оперувати віршами іменно з цього письма. Це дуже цікаве і інтересне письмо, яке Павло написав до євреїв. Я думаю, за те, що євреї в той час дуже багато думали і ще верталися до старого. А їм дуже важливо було прийняти іменно Ісуса Христа і зрозуміти, хто їхній є заступник і хто дійсно їхній є ходатай. І в 9 розділі є написані такі вірші, де є написано так. І не для того, аби багато разів приносити себе, як первосвященне, входячи щороку до святині з чужою кров'ю. У такому випадку він від створення світу він мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою виявити гріх. Це говориться про Ісуса Христа. І не так,
як призначено людям один раз померти, а потім суд. Дуже багато людей так вірують і з цієї землі уходять із такою, я би сказав, з такою думкою, но ми помремо, бо бачимо, що помремо. Але деколи хтось думає так і ставиться легкомисленно, думає, помру, там уже буде видно, неважно, як там буде. Але багато людей думають так, а багато людей думають, ну, все-таки на суд потрібно прийти, і все одно суда невозможно ізбічі. Але хочу сказати вам, запевняю вас, Слово Боже трохи не так говорить і не так вчить, а говорить так, що якщо, наприклад, ти сьогодні віруєш в Ісуса Христа, то ти тут віру в це, що ти віруєш в Ісуса Христа, ти можеш звільнитися від того суда і на суд не прийдеш за те, що віруєш в Ісуса Христа. І дуже щаслива та людина, яка все-таки в своєму житті знайде Ісуса Христа. І дивіться, що тут ще останній вірш, а тут написано так. Так і Христос, це говориться як первосвященник, так і Христос, один раз приніс себе, аби підняти гріхи багатьох. Другий раз він з'явиться не для гріха, а для тих, які очікують його на спасіння. Бажаю вам, дорогі друзі, щоб дійсно ми з вами не жили неправильно, я хочу сказати. Боялися смерти, боялися суда, то є, а не боялися за своє життя, за відповідальність свого життя. А наоборот, бажаю вам, щоб ми все-таки боялися Ісуса Христа, уповали на Нього, і Він є дійсно наше звільнення, свобода, і Він є наше життя, і дійсно Він є наш ходатай. Йому слава і держава навіки. Амінь.